Він розмовляє англійською та українською мовами. Замок відкрито. Замок закрито. Та не допустить, аби чужинці увійшли до будинку. Операція не вдалася. Саме такий замок придбала родина Пашиних. Вони вже 3 роки мешкають у житловому комплексі Дніпра. І тільки зараз вирішили поставити захист на двері. Ольга розповідає, це ініціатива чоловіка. Та жінка зізнається, і сама була не проти, бо... Я постійно десь забуваю свої ключі від дому, від офісу. Вони постійно десь лежать, не в тій сумочці. Я думаю, дівчата мене зрозуміють. От, і... Він каже, тут безключовий доступ, є тільки пальчиком, так натиснула і зайшла. Також Ольга ділиться, у них є ще собака та кішка, тому коли вони їдуть на сімейний відпочинок, за тварин та безпеку будинку не переймаються. У них є доглядальниця. Ми просто даємо їй код через додаток, вона зайшла, ми побачили, коли вона прийшла до нас. Все зробила і далі пішла. Тобто це дуже зручно, що не потрібно давати ключі від свого будинку. Можна просто змінити код доступу сюди, він може бути одноразовий, може бути багаторазовий. І таким чином це теж зручно і це, ну, мабуть, це вже про безпеку. І найголовніше, ще так можна стежити, коли дитина приходить додому зі школи або ж з прогулянки, розповідає Ольга. І ділиться, її донька Крістіна одразу ж опанувала технології розумного замка. Подумала те, що це дуже якась складна річ, те, що нею дуже важко користуватись, але дуже легко. Можна відкривати пальцем, там треба носити ключі, не губиться. Такі смарт-замки на ринку в Україні вже 6 років. Та свій бренд розробили лише рік тому. Засновник компанії Сергій розповідає, такі інновації потрібні, аби диджиталізувати українців. Фактично створюємо ринок, тому що його майже немає в Україні. І таку технологію приносимо для українців і для дніпрян. Це безпечні замки, працюють вони як звичайні механічні, тільки в них ще є додатковий, крім механічного ключа, є різні формати відкриття. І рівень безпеки, як і в телефоні, як і в банкінгу. Тобто вони безпечні, сертифіковані в Європі, в всьому світі по рівню безпеки. Тому якби і з електронної частини вони безпечні, і з механічної частини. Тому що там нормальний надійний замок стоїть. Та як працює розумний замок? Фахівці діляться. Його можна відкрити за допомогою відбитку пальця, Face ID, код паролю, механічного ключа, NFC-мітки, брелоки або ж пульта. А також через застосунок зі смартфону. Навіть з будь-якого куточку світу. Які його особливості? Він працює автономно, незалежно від відключень світла. Його заряду вистачає мінімум на 6 місяців. Також у додатку можна контролювати і історію, хто заходить до вашого будинку. А також надавати доступ родичам на будь-який термін. Одноразовий, на годину, місяць, рік. Та чи можна зламати такий замок? Фахівці розповідають, що це майже неможливо зробити навіть хакерам. Я навіть якщо вони розіб'ють саму цю ручку, вони не зможуть потрапити до двері, тому що прийдеться ще далі взламувати механічну частину. А взламати його складно, взламати його там в плані, там кажуть, от айтішники його взламають. Ну, по-перше, це не так просто зробити, тому що ці замки вони використовуються у багатьох системах. Наприклад, в Китаї, в Кореї. Та чому ці замки назвали саме ПЕС? Засновник Центру безпеки Сергій відкриває завісу. Робили глибинне інтерв'ю з клієнтами. І багато хто сказав при питанні, там, що таке безпека для вас, які асоціації є, то люди казали таку річ. Якщо в мене є велика дома собака, то мені не потрібні там решітки, двері, вікна, якісь супердвері. Тобто у мене є велика собака, яка мене забезпечить безпекою. Нині ж тільки 5% українців знають про існування таких смарт-замків. Із них тільки 1% користуються. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».